Я могу сказать про нас, можливо, Березняки. У нас были тоже там и мафии, там все, все это снесли, все сделали. Сделали сквер, очень хороший, хотели построить там тоже дом, торговельный центр. Тоже сделали зараз хороший парк, лавочки есть, все, цветы. Дуже дякуем Кличку и нашей Березняковской команде. Да. О. Что бы еще хотелось там? Вот эту мафию все поубирали, а магазин, там 20 фирм, все загажено. Щоб посадили там клумби и хотя бы магазин заставили облицовать. Ну, ободрано, стыдно. И еще одне, чтобы знесли базар Березняки, а построили хороший торговельный центр. Потому что там не убирают. Базар, мусор, все. Вот такие побажання. Озеро Тельбит сделали тоже хороший. В этих парках, скверах, побольше скамеек, цветы. Вот хотя бы такие. Деревьев урнов немає. Нема урнов, нема куда де мусор. И курят на остановках. Як то ж это милиция хай смотрит. На каждой остановке гора, а запрещено курить. Запрещено. Розділити парк. Ну, по-любому, як не крути, як ти не хочеш зараз, все одно люди будуть вживати той самий алкоголь. Просто розділити, наприклад, культурна частина, не культурна, ну, якось так. І, наприклад, культурну частину менше, там, наприклад, поліції взяти, а там більш контроль зробити. Тобто сказати, ну, розділити, я думаю, так. Українська тематика – це перше. І щось нове хау, якісь нововведення. Тобто, можливо, там якісь літературні, якісь пов'язані з книжками, наприклад. Більше творчості, я думаю. Тобто, щоб це не були якісь заїжджені теми, там, а було щось нове і те, щоб людей ну, зацікавлювало. Щоб там, наприклад, були книжки, було якесь оформлення. Можна, наприклад, взяти якусь українську епоху, якийсь один період і зробити в стилі цьому періоду. Можна зараз ну, козацькі ті самі тематики, можна взяти якийсь твір, наприклад, Шевченка відомий по тому творові, наприклад, зробити кафе, літературне, ну, якесь ну, в українському такому. Ідеальний парк або ідеальний сквер – це таке місце, така зелена оаза, яка б задовольняла потреби усіх верств населення, усіх людей, незалежно від їхнього віку, незалежно від їхніх статків, незалежно від їхніх інтересів. Там обов'язково повинно бути декілька зон. Зона, наприклад, для малючків, зона для підлітків, зона для дітей взагалі з візочками дитячими і зона для дорослих. Як я уявляю собі дитячу зону, це обов'язково гойдалки, гойдалки європейського типу, гойдалки на такому покритті, аби коли дитина впала, їй не було боляче. Потім для підлітків зона, ну тут треба подумати, я гадаю, що ті люди, які цим займаються, вони знають, що там зробити, обов'язково повинні бути лавки, якісь інтерактивні речі, в будь-якому випадку має бути Wi-Fi. Для матусі з візочками що найголовніше? Найголовніше, аби були гарні зручні доріжки, аби були якісь скульптури, щоб можна було дитинці показати, там це ведмедик, це лисичка, і заразом навчатися паралельно. Ну а для дорослих, можливо, для людей похилого віку, це теж лави, це куточки, наприклад, хвойний куточок, де можна було б сісти і подихати свіжим повітрям з ароматом хвої. Мені надзвичайно подобається Київ, як, я би сказала, як одна з європейських столиць. Особливо подобається тим, що місто наше дуже зелене. Наші парки – це, ну, це розкіш мати так багато парків в центрі міста. Єдиний момент, який мене занепокоює, це те, що в Києві є деякі парки, які знаходяться на території колишніх цвинтарів. Звичайно, мені би там не хотілося проводити час і тим більше гуляти з дитиною. От. Ну, але це таке. Менше знаєш, менше болить голова. І для мене в парках має бути найголовніше – це атмосферу парків створюють не лише парки, а самі люди. І я, наприклад, не люблю в парках шумних товариств. Коли люди там вип'ють, кричать, брутально говорять, плюють. От щойно я йшла парком Маріїнським, і хлопці сиділи і плювали дзернята прямо на підлогу. А на сусідній лавочці сиділо четверо жінок із мітлами. Я їм кажу, хлопці, слухайте,
тут жінки прибирають, а ви тут плюють. Відповідь була, ну тому вони прибирають, що ми плюємо. І отакі речі, вони, звичайно, засмучують. В парках має бути чисто. Має бути чистота і те, що приносить візуальне задоволення. Красиві квіти, газони. І те, що мені єдиний момент, який я теж мені не подобається, це те, що у нас бракує культури вигулу собак. Тому що в Європі це досить поширено, і мені це подобається, коли, гуляючи парком, люди можуть просто посидіти на траві. У нас це трохи небезпечно, тому що можна в хату принести не дуже приємний продукт. Мене трохи сильно тут збурило, що якщо я йду, йшов вулицю, не знаю, там на перехресті Хрещатика, і на високому будинку стоїть зірка. Та може найміть того хлопця, що рисував в Москві зірку, розрисовував, щоб він її зняв. Предложення моє таке. В самому центрі Верховна Рада, там Кличко там рядом, і ти всі. І зірка. Ну як це так дивиться? Люди, за що я зараз квіти прийшов своїм тернополянам, положив, бо вони загинули тут. За що загинули? Щоб та зірка там була? Робиться все, що було гарно і в парку, і коло парку є парк для дітей. Парк повинен бути красивий, уютний, всякі дозвілля бути нові, які показують на заході, і то все для дітей, щоб вони мали де. Ну і цим зрослим теж. Ідеальний парк. Ну, пока на данный момент я таких не видел ни в Киеве, ни у себя в родном городе. Но мне кажется, в любом довольно-таки нормальном парке должен быть обязательно фонтан, так как, допустим, вот сейчас в жару такую, то есть он бы немножечко освежил воздух, то есть не было бы такой душности, была бы определенная влажность. Должно быть довольно-таки много многолетних растений. Не вот эти вот там березки, топольки или что там у нас еще садят такое, то, что там ему от роду год, и оно типа должно тень давать. Нет, это должно быть многолетнее дерево, которое проросло там лет 20, то есть оно должно давать много тени. Естественно, должны быть удобные лавочки, потому что парк как бы это зона отдыха, рекреационная зона, зона комфорта. И если ты придешь и усядешься на дубовую лавочку, которая по форме ничем не отличается особо от табуретки, то я думаю, это не особо комфортные условия для отдыха. Чтобы уютно было старикам, пенсионерам, чтобы молодежь могла радоваться и чистота и порядок был. Было безопасно в этом сквере, освещение днем и ночью. Поэтому вот эти скверики, они должны быть сквериками. Они продажа наркоты, там еще какие-то моменты. Я за это. Мы спортсмены, мы за хороший, здоровый образ жизни. Поэтому всем только хочу пожелать, чтобы скверики наши были только на позитиве. Правда, я сейчас иду тоже в парк с другом. И там, чтобы должны быть веселье для детей, какие-то машинки, чтобы можно было покататься, какой-то бассейн, чтобы половить рыбку, чтобы было кафе какое-то, чтобы была природа. Киев це вічно молоде, красиве місто. Воно красиве, перш за все, природою своєю. І людьми, тобто громадянами, які тут мешкають, розвивають його, формують середовище і так далі. Провідного перед сучасною столичною громадою постає питання формування національно свідомих столичної громади. Це якісно нове завдання. Воно формується в тому числі і природними парками, скверами, які формуються і розвиваються. Ви знаєте, що мені дуже подобається парк Шевченка. Я думаю, що по многим каким-то параметрам він дійсно дуже приближається к ідеальному парку. Я завжди там
всегда как бы меня посещает приподнятое настроение, потому что это всегда живая музыка, это такая вот свободная атмосфера, кто-то на зеленой траве, кто-то рисует, кто-то с детьми, в общем, мне это очень нравится. В принципе, меня устраивает, то есть это общение с природой. Хорошо, если есть мороженое. Вот. Хорошо, если есть какая-то драйвовая хорошая музыка, и ты можешь ее послушать. Но я не думаю, что там должны быть какие-то очень серьезные, скажем, заведения. Есть другие места для этого. То есть все-таки ближе к природе. Если будет слишком много каких-то достижений цивилизации в парке, то это как раз уход от общения с природой. То есть это должно быть много зелени, должны, видимо, петь птицы. И сейчас мне очень нравится вот эта возможность, когда ты можешь на шезлонге просто расположиться на траве, под деревом. Это очень комфортно, и мне это очень нравится. Это должно быть какое-то озеленение, что-то развлекательное, какие-то мероприятия для того, чтобы когда родители, да, там пришли с детьми, они свободно могли оставить детей с каким-то человеком, который понимал в том, как нужно управлять детьми, это в первую очередь, чтобы, то есть какие-то своего рода даже, скажем так, аттракционы какие-то, да, чтобы, то есть это было разностороннее для родителей, для детей, ну, в целом для общества, чтобы каждый человек туда мог прийти и чувствовать себя там комфортно. Забегаловки – это плохо, а если какой-то, особенно фастфуд, это тоже очень плохо. Я противник этого и людям не советую. А вот если кафе со здоровой пищей, да, то это вполне приемлемо, я думаю. Конечно, поменьше алкоголя. У нас народ очень падок на это, потому что в некоторых случаях иногда ничего не остается, особенно в нынешней ситуации. И как бы я думаю, что алкоголь надо исключить из, вот как, к примеру, за границей, да, у них есть кафе в тех же парках, но у них нет абсолютно алкоголя в кафе. У них там сосиски в тесте, кола, соки. Вот это тот рацион, который, я думаю, нужно, чтобы был в парках. Вот. А также хотелось бы то, что если вы говорите, что правительство взялось за это, то я думаю, оно бы, чтобы довело это дело до конца, потому что действительно хотелось бы верить в то, что верить в светлое будущее, верить в то, что мой ребенок будет ходить по хорошему парку и скверу. И я буду уверен, что там не будут валяться шприцы какие-то. И все это, чтобы было на уровне достойном, хотелось бы. Но это хотелось бы, а как будет выглядеть на самом деле, покажет время. Насчет парков, я считаю, что нужно больше туалетов. Вот нет туалетов, что-то происходит, живот подвел, куда бежать. Ну, пришлось обойти все подворотни, которые здесь есть, так. Одно время даже в Фейсбуке делал такую вот страничку, так, туалеты Киева, потом я ее закрыл. Одно время об этом даже писал на корреспонденте. Вот, туалеты – это проблема. Потому что по парку, когда ходишь, так, с одной стороны собаки где-то что-то оставляют, так, ну собаки ладно, с другой стороны люди. Вот, ну это как бы проблема, то, что парков. Лавочки все ободранные. То есть нормально сесть на лавочку – это очень большая проблема. Я единственное, вот здесь вот, там где Царское село, потом правительственный квартал, там есть маленькие скверы, где можно посидеть, водички попить, там перекусить. Вроде цивилизованно, только на окраину едешь, Троещина, там Харьковский массив, Борщаговка, там страшное состояние. То есть все ободранное, то есть смотришь, как бы его сесть, там не поцарапаться. Лавочки в ужасном состоянии. Мне дуже подобається парк Пушкіна, тобто там все обставлено для молоді, є магазинчики, в яких можеш спробувати попоїсти, там, де є посидіти, обов'язково має бути затишок. Ну і зазвичай дерева, зелень, зелено. Я вважаю, це класна ідея, в нас же Київ все-таки вважається одним з найбільших міст. Це треба підтримувати, розвивати, і все в наших руках. Ситуація для студентка з кав'ярнями дуже так незначна. Майже будь-хай поблизу парку, не в самому парку.
А такі, як типу фастфуди, то я вважаю, це не дуже доречно. Ну, я вам скажу, парки і сквери ще більш-менш в такому пристойному вигляді, по Києву гуляв. Ну, в принципі, нормально, але, звичайно, інфраструктура хромає на дві ноги. Неприпустимо, коли люди захоплюють землі біля води. Ви знаєте, по Конституції надра, води – це належить людям. А коли якийсь там недомірок, коли з грошима отримує, як кажуть, владу чи через гроші якийсь вплив, то це недопустимо. Забігаловки, ну, ви від них, їх позбутися неможливо, тому що це доход міста, так? Я би їх так трошки систематизував, трошки віддалив би, можливо, якісь зони там відвів би, щоб не було так, що дядьки п'ють поряд діти. Ну, забігаловки це теж потрібні, розумієте, але їх треба якось знайти якісь зони їм, якось відведення. Знову ж таки, біля них туалети повинні бути. Ну і тоді буде все норм. Просто оці парки, які у нас існують, які до цього часу були, просто треба заборонити всякі надбудови там, забудови і надбудови. Там повинна, можна, щоб прийшли з дітьми, щоб можна було там погратися дітям і такі якісь атракціончики повинні бути, а не там якийсь повинен ганделик стояти, якісь оце всяке куриво. Це, зайдіть, подивіться, що у тих стоять ларьочках і що там продається. Просто соромно. Його хочеться обійти сотою дорогою. Парки і сквери, взагалі, от головні перші критерії – це чистота, комфорт і… Ну і, в принципі, все. Отож, хочу сказати, що чудовим прикладом того, якими мають бути парки і сквери, є саме місто Київ. Тому що ЗНБУ справді от, піклується про всі свої парки і сквери. Ну, всі, це, напевно, гучно сказано, але все ж таки намагаються в рамках дозволеного бюджету і так далі. Тому що справді стараються, все озеленюють, постійно створюють якісь клумби. Отож, найголовніше, що має бути у парках, це комфорт і те, щоб все було чисто. Тобто його облаштовують для зручності, це так, потрібна кількість лавок, потрібна кількість ліхтарів. Це не обов'язково, щоб все щось було таке, от, не знаю, там, якесь новшество, так, чи IT-технології і так далі. Просто щоб атмосферу створити таку, настільки комфортну, щоб людям справді от, хотілося відпочивати. Ну, а вже враховуючи сучасні тенденції, так і сучасні потреби, це вже зрозуміло, має бути якийсь Wi-Fi, можливість випити якогось чаю, хоча, в принципі, бювет, мені здається, обов'язково має бути в такому місці для відпочинку. Ну і правда, добре підстрижений газончик, де ми можемо собі спокійно відпочити, посидіти з друзями і так далі.